Вже третій рік поспіль в Україні триває масштабний проект сертифікації вчителів, що передбачає незалежне тестування, самооцінювання та спостереження експерта. Чернівщина в проєкті не пасе задніх. За 3 роки сертифікувались майже 100 педагогів з усієї області. Серед них 4 вчителів з Чернівської школи номер 35, що в мікрорайоні Масани. Ті, хто пройшов через жорне оцінювання, зазначають, найголовніше, що дає сертифікація – можливості до саморозвитку. По-перше, це великий досвід роботи в саморозвитку і самоосвіті. По-друге, я зрозуміла, коли почула високі бали своєї роботи, почула, що іду в правильному напрямку, навчаю правильно дітей. І одна із концепцій нової української школи говорить, що освіта впродовж життя. Своїм прикладом для дітей показала, що навчатися і зростати – це дуже добре. На думку Оксани Федорченко, вчитель у сенсі професійного розвитку не може стояти на місці, адже саме життя, світ навколо змінюється і рухається вперед. А найпершими ці зміни вбирають в себе саме діти, що й потребують нових підходів у навчанні. Саме у грі ми з ними навчаємось. Якщо ви бачили, то ми склад числа ми вивчаємо в грі. Якщо раніше це просто треба було вивчити, то зараз ми граємо і таким чином діти засвоюють будь-які знання. Пройшовши сертифікацію, Оксана Федорченко цього року стала експертом. Тобто вже сама спостерігає за навчальним процесом інших педагогів і дає їм оцінку. І кожен фініш – це, по суті, старт. І от якщо в минулому році я була тільки сертифікованим вчителем, то цього року мені запропонували стати експертом. І дивлячись за, і спостерігаючи за уроками, я для себе зрозуміла, що сертифікація – це не тільки про професійний стандарт вчителя, чи про професійні компетентності вчителя, а ще і про віру в себе, про віру в свої сили і змагання з самим собою, щоб стати кращим, ніж ти був вчора. Цього року чернігівські вчителі-експерти оцінювали знання здебільшого вчителів із Дніпропетровської області. Загалом, за словами педагога, такі оцінювання – це додаткова можливість для вчителя вийти з рутини та подивитись на себе збоку для подальшого професійного удосконалення задля майбутніх поколінь.